У Харківській міськраді чергова сесія. Присутні 67 депутатів. Маскового режиму дотримуються не усі присутні. Про це один із депутатів розповів Нацполіції. Із відповідною заявою звернувся 52-річний депутат, який був присутній на сесії. За адресою виїжджав екіпаж патрульної поліції. Поліцейські на місці прийняли заяву про порушення карантинних вимог та опитали свідків. Депутати проголосували за зміни у бюджеті. Виділили 60 мільйонів гривень на зарплати комунальникам. Із них 46 мільйонів отримують працівники тепломереж. 10 мільйонів спрямують на ремонт їдалень у школах за рахунок залишку коштів освітньої субвенції. Субвенція на улучшення соціальної защити окремих категорій педагогічних працівників у учреждении общего среднего образования в сумме 38,7 миллионов гривен. Уменьшается субвенция на обеспечение качественного, современного и доступного общего среднего образования «Новая украинская школа» на 7,3 миллионов гривен. Згідно з рішенням депутатів, 325 малюків з родин переселенців тепер безкоштовно отримуватимуть продукцію УКП «Фабрика кухня дитячого харчування». Також виділили 700 тисяч гривень людям з особливими потребами для особистих витрат. Спрямують гроші і на підтримку лікарів, що мають діагноз COVID-19. На останній сесії облради голова регіону Олексій Кучер зобов'язав виплатити по 10 тисяч гривень кожному хворому медику, як обласних, так і міських лікарень. Ми даємо субвенцію 2 мільйони гривень обласному совіту на COVID-19. Тобто ті кошти, які тратить область, ми компенсуємо в той змозі, яку ми можемо. Гроші виділяли і на підтримку підприємницької діяльності. Зокрема, йшлося про надання робочих місць працівникам ринку Барабашово, які потерпають від будівництва дороги. Не хочеться гадати на кофейній гущі, як говориться. Ми виділяємо кошти, які підотчетні Харківської міської раді. Но коли буде точно зроблений проєкт, ми його, во-первых, презентуємо для підприємців, щоб вони знали, куди їх переселяють, ну і для харків'ян. Кернес розповів, що будівництво дороги розпочнеться вже за 2 тижні біля метро «Київська». Все, що застроєно на Барабашове, все застроєно самовольно, без всяких на то документів. На сесії також підтримали нову систему обрання директорів шкіл. Раніше конкурс на вакантне місце був окремим для кожного учбового закладу. Відтепер працюватиме комісія, яка відбиратиме кращих кандидатів в усі школи. Депутати також проголосували за введення безлімітного пільгового проїзду для школярів. Раніше він діяв лише з 1 вересня до 30 червня. Вікторія Бондаренко та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».